Покинута і забута, вона продовжує страждати. Запустілий корпус російськомовної школи у Берегові загорівся напередодні ввечері. Мережа спалахнула відеоматеріалами, де на кадрах люто палає навчальний заклад. О 21:13 надзвичайники отримують повідомлення. До гасіння долучилися чи не три десятки рятувальників. Врешті за дві години пожежу ліквідували. Палали півтисячі квадратних метрів, поруч приміщення із уже ледь присутніми слідами того, що колись було шкільним кабінетом. Місцеві пригадують, що останній дзвінок пролунав тут на початку нульових. І з того часу корпуси служать молоді для алкогольного і не тільки дозвілля. Поняття не маю, як то самої від себе це. Не знаю. Бачила много разу люди, що п'ють. Я предполагаю, що підпал був зверху, бо горіло вже пізніше, я бачила вже вдома по відео, що горіло вже і внутрі, а так спочатку горіло зверху. Місцеві ЗМІ писали на початку 19-го про ймовірне друге життя навчального закладу. У матеріалі йдеться, що мер Берегова Золтан Бабіяк повідомив, що прийнято рішення про передачу будівлі колишньої російської школи для створення на її базі коледжу Закарпатського угорськомовного інституту. Більше того, інститут вже почав платити орендну плату за використання приміщення, і невдовзі розпочнуться масштабні ремонтні роботи.